Час розв'язує багато проблем Луїс Те Монтант Із книги Дейла Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей через хвилювання я втратив 10 років свого життя. Ці роки, як правило, найплодотворніші і найщасливіші у житті кожного молодого хлопця. Я маю на увазі вік з вісімнадцяти. До двадцяти восьми, тепер я усвідомлюю, що тільки я один винний у тому, що втратив цей час. Справа в тому, що я постійно хвилювався я хвилювався через роботу, здоров'я, родину і свій комплекс неповноцінності. Я був настільки невпевнений у собі, що, коли бачив на вулиці знайоме обличчя, відразу ж переходив на інший бік вулиці зустрівши товариша. Я вдавав, нібито не впізнав його, оскільки боявся, що він поставиться до мене з неповагою. Я страшенно боявся знайомитися з новими людьми я так нервувався у присутності нових знайомих, що за два тижні втратив три роботи через те, що не наважувався розповісти роботодавцям про свої вміння. Потім одного дня, вісім років тому, я подолав хвилювання. І зараз хвилююся дуже рідко. Того дня я був у кабінеті одного чоловіка, який зазнав значно більше нещасть у житті, ніж я. Проте він був дуже життєрадісною людиною. У 1929 році він був людиною зі статком, але втратив усе до останнього цента. Він знов заробив гроші і в 1933. І знову усе втратив. Те саме трапилося і у 1939. -му. Він зазнав банкрутства, його переслідували вороги і кредитори. Проблеми, які б зламали будь-кого, а декого могли б довести до самогубства, стікали з нього, як з гуски вода. Сидячи в нього в кабінеті, я заздрив йому і молив бога зробити мене схожим на цю людину. Ми розмовляли, як раптом він протягнув мені листа. Прочитай це, сказав він. Автор листа розсерджено звинувачував мого знайомого в непорядних діях. Якщо б я отримав такого листа, це б довело мене до відчаю. Я запитав Біле, як ти збираєшся відповідати на цей лист? Добре, сказав Біл. Я відкрию тобі маленький секрет. Коли ти наступного разу почнеш хвилюватися, візьми ручку і папір і детально запиши, що саме тебе хвилює. Потім поклади цей аркуш до нижньої шухляди свого столу. Забудь про нього на пару тижнів, а потім перечитай свій запис Якщо твоя проблема все ще тебе хвилює, знов поклади цей аркуш до нижньої шухляди свого столу. Нехай полежить там ще два тижні, із записом нічого не станеться, а проблема може сама по собі знайти розв'язання. Я переконався, що якщо бути терплячим, то проблема, яка мене непокоїть, лопне, наче повітряна кулька. Ці слова справили на мене велике враження я користуюся порадою біла вже кілька років. І зараз я став хвилюватися значно менше, ніж тоді. Час розв'язує багато проблем. Час може також розв'язати проблему, яка хвилює вас зараз.